Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові громади Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Зокрема, під ворожим вогнем були Окіп, Огірцеве, Бударки, Вовчанськ, Кам'янка, Петропавлівка, Піщана, Берестове, Кислівка та інші населені пункти. У селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу зазнав поранення 51-річний цивільний чоловік, госпіталізований у важкому стані. В селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу зазнала поранення та була госпіталізована 68-річна жінка. У селі Лук'янці Харківського району пошкоджено освітній заклад та двоповерховий житловий будинок. Близько 12-ї у селі Руська Лозова Харківського району на території садового товариства на протипіхотній міні типу «Пелюстка» підірвався 73-річний чоловік, госпіталізований з вибуховим пораненням. Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 14 оперативних виїздів. О 22:45 село Курилівка Куп'янського району вкотре піддалось ворожим обстрілам. Вони спричинили пожежу у господарчих спорудах на площі 250 квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники у складі 5 осіб особового складу на автоцистерні. О 23:00 їм вдалось локалізувати пожежу. Проте через повторні обстріли змушені були повернутися до місця постійної дислокації. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 19 одиниць вибухонебезпечних предметів. О 10:00 на лінію 101 надійшла інформація про те, що поблизу села Явірське Донецької громади Ізюмського району у полі стався підрив на вибухонебезпечному предметі трактору, який фермери переобладнали для розмінування сільськогосподарських угідь. Внаслідок вибуху техніка зазнала пошкоджень. Завдяки тому, що вона керувалась дистанційно, жертви постраждалих вдалося уникнути. Пожежі не виникли. Тому підрозділи ДСНС не залучались. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку продовжуються бої. Наші захисники утримують свої позиції та нищать живу силу і техніку росіян. Просування у ворога немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків, новини. Цієї ночі окупанти тричі атакували Одесу крилатими ракетами та БПЛА. За даними голови ОВА, пошкоджені багатоквартирні будинки, торгівельні об'єкти, навчальні заклади, офісні приміщення та автомобілі. Огляд місць руйнувань триває, працюють профільні служби. Цієї ночі знищено 15 із 15 дронів камікадзе типу «Шахет», 8 із 8 калібрів та 1 гелікоптер. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у кількох локаціях Одеси. Близько 5 години ранку на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено російський вертоліт К-52. Окупанти 99 разів вдарили по 24 населеним пунктам Запорізької області. За інформацією голови ОВА, зафіксовано 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Двоє людей загинули, одна поранена. Атакували Херсонську та Харківську області. Є поранені та загиблі. ЗСУ звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку за минулий тиждень. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також окупанти активізувалися саме на Куп'янському та Лиманському напрямках. Чиновниця пояснила, що ворогу важливо було відволікати наші сили на інших напрямках та ускладнювати ситуацію, щоб наші захисники не могли сконцентрувати сили для наступу на Бахмутському напрямку. Але ворог продовжує нести втрати. У Франції станом на серпень уже пройшли підготовку 6 тисяч українських військовослужбовців у рамках плану навчання бійців ЗСУ в цій країні в 2023 році. Про це заявив міністр оборони країни-партнера. Чиновник зазначив, що до кінця поточного року у Франції завершить підготовку ще більше українських солдатів і додав, що деякі військові ЗСУ також проходили навчання у Польщі за підтримки Парижа. Молоді, креативні, амбітні і з великим бажанням робити і творити заради рідного міста. Все це про харківську молодь, яка не лише має купу ідей, а й всіляко робить все можливе, щоб Харків знали, про Харків чули. До того ж, кожен це робить у своїй сфері.
Спочатку повномасштабного наша команда, я особисто, ми не виїжджали, ми почали займатися волонтерською діяльністю. Ось і почавши помічати, як люди виїжджають, мені захотілося показати людям, які виїхали, те, що в Харків треба повертатися. Харків красивий, він відновлюється, у нього є майбутнє. І таким чином я ось захотів у соцмережах людям про це розповідати, показувати. І у відповідь отримую позитивні відгуки, що мене мотивується продовжувати. Це неймовірне почуття, коли ти з гордістю, правда, кажеш, що ми харків'яни і ми продовжуємо робити своє діло. Це неймовірно цінно, коли на твої вистави приходять військові, і коли вони стоять і аплодують тебе в кінці. Це правда, це дуже цінно для нас, ми дуже цінуємо це. Дяка військовим, що ми маємо можливість взагалі-то робити якісь репетиції, щось проводити і щось робити. Тому я вважаю, що це дуже важливо, щоб вся Україна і весь світ почув, що Харків – це Україна. І ми прекрасно розмовляємо українською мовою, ми прекрасно робимо українську культуру. У нас дуже багата історія українська, і Лесь Курбас, і Будинок слов, який, я думаю, що теж, ну, коли буде вже можливість, там буде реконструкція якась, бо це дуже потужна історія, яку треба зберігати і нести в маси. Бо якщо в нас отут і отут буде наша українська ідентичність, якщо ми зможемо всім пояснити, що ми українці, ми окрема нація, то я думаю, що нам буде трошки простіше в майбутньому. Це велика відповідальність, оскільки, по-перше, якщо ти хочеш якось допомагати інформативно, наприклад, то треба цю інформацію фільтрувати. Бо якщо ти щось запостиш, а це виявиться фейк, то всі будуть думати, а звідки це джерело? А, це Жені Білозеров запостив. Ага, тобто йому не треба довіряти. Тому, щоб такого не було, треба постійно фільтрувати, що ти постиш та як ти це робиш з тими ж зборами. Дуже багато зборів і, на жаль, дуже багато шахраїв. Треба фільтрувати і дивитися, де дійсно збор, який ти можеш підтримати і який дійсно допоможе військовим. Якраз про молодь, від якої залежить місто, його модель розвитку, що очікує на місто і що треба для того, аби і люди повернулися в рідний Харків, і міжнародні партнери хотіли тут працювати. Про все це і не тільки молодь у неформальній атмосфері за кавою і поговорила з міським головою. Говорили абсолютно про все. І про безпеку, і бізнес, і про майбутні проекти, і про освіту, медицину, транспорт, і навіть вподобання мера. Цікавилась молодь і про те, звідки Ігор Терехов черпає сили, як бореться зі стресом і які б собі поради на життя Ігор Терехов написав у листі, будучи ще школярем. Я б собі дав пораду, перш за все, бути менш емоційним, більш таким звішеним, що стосується певних речей, що стосується відносин з підлеглими. Це перш за все. Крім цього, щоб я дав пораду собі, вивчити дуже гарно англійську мову, насправді. І вивчити українську мову, бо у нас тоді практично не навчали українську мову, і я б зараз знав би бігла, так, досконально англійську мову. Це зараз дуже важливо. Дуже важливо насправді. Це таке. А що б собі побажав? Я побажав би собі і усім нам. Знаєте, я ніколи не думав, коли мені батько мені розповідав, а він дуже стисло розповідав про війну, бо він пройшов усі круги ада на війні, починаючи з 1941 по 1945. І я завжди вважав, що моє покоління, наступне покоління ніколи не будуть жити і при війні, і бачити війну, воювати, гинути. І я би побажав усім, щоб вони, не дай Боже, не пережили війну. А якщо про актуальні питання та виклики, то, наголосив мер, він покладає великі надії на молодь, яка відреформує сучасну владу, дасть хороший імпульс для розвитку міста і допоможе Харкову по-новому розквітнути, бо молодь Харкова – те, яким ритмом житиме і дихатиме місто у майбутньому.
нам потрібно покращувати нашу медицину, тому що за рахунок постійних руйнувань медичних закладів нам потрібно призвичаїтись до нових реалій і будувати, мені здається, нові лікарні, які були більш захищеними для людей. Тому що лікарні – це завжди потік хворих. І не кожного з них можна вивезти, евакуювати. Тому потрібно, щоб будівля, в якій вони знаходяться, і персонал, навчання якого є дуже коштовним, був в більшій безпеці. Загалом це дуже крута традиція і започаткована традиція, коли молодь міста може напряму задати хвилюючі їх питання меру. Я вважаю, що така комунікація є дуже перспективною і в майбутньому це призведе до відкритості міста, до молоді і нових ініціатив. Я дуже рада, що я є частиною цієї команди, бо я можу долучитися до розвитку нашого міста і я хочу долучатися, я хочу щось робити краще для нашого міста. І особливо сьогоднішня зустріч, це була вона дійсно потрібна. Молодь могла задати усі необхідні і важливі питання до нашого мера. Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини. Центральний парк Харкова – не лише улюблене місце відпочинку жителів та гостей міста, а й пам'ятка природи. Парк входить у топ-25 найкращих парків у Європі. Тож навіть у важкий період війни його доглянутість та чистота залишаються пріоритетом для працівників парку. Кожного дня десятки озеленювачів важко працюють, аби теністі алеї, зелені газони, різнобарвні квітники тішили вас. Кожного дня, незважаючи на спеку, зливу, вітер та війну. Все для того, аби ви, коли перейдете до улюбленого парку, раділи від квітучої краси. Адже такі квіткові композиції створюють неповторну атмосферу у парку. Тож важливо, аби самі відвідувачі дбайливо ставилися до улюбленого місця відпочинку. Пам'ятаєте, яким порожнім виглядав цей фонтан без водяних лілей? І як він змінився, коли тут розкинулися різнокольорові квіти? Красиво, згодні? І буде красивим, якщо не знищувати його. Я зараз не говорю про рашистські ракети. Я говорю про тих відвідувачів, в кого руки піднімаються зривати тендітні лілеї, видірати з корінням латаття. Цим невігласам не зрозуміти, що поза водоймою ці квіти скуйовджуються і вмирають за лічені хвилини. А на те, щоб виростити нові, знадобиться декілька місяців. І таку кропітку працю потрібно цінувати та примножувати, тож у парку просять не залишатись байдужими. Якщо ви бачите, що хтось рве у парку квіти, ламає гілля з кущів та дерев, не проходьте повз мовчки. Хоча б зробіть зауваження. Або повідомте будь-якому співробітникові парку. Давайте дбати про наш парк разом. Тільки об'єднуючись, зможемо розбудувати улюблений Харків та рідну Україну. Зробити їх кращим місцем на землі. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків новини. В Україні дозволили виїзд за кордон ще одній категорії громадян. Стосується це військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. Відповідні доповнення до закону внесли у Кабінеті міністрів. В уряді підкреслили, що зробили це для того, щоб уникнути несправедливого обмеження прав членів сімей осіб, які загинули чи зникли безвісти з початку збройної агресії у 2014 році і до 30 квітня 2018 року. Уряд зняв обмеження права на перетинання державного кордону в період дії воєнного стану особами, чиї рідні загинули або пропали безвісти під час участі в АТО. Військова агресія РФ проти України розпочалася у 2014 році та була відновлена 24 лютого 2022 року масованим вторгненням. Тому маємо уникнути несправедливого розділення як самих українських оборонців, учасників військових і спеціальних заходів, так і прав членів родин полеглих воїнів. Як відомо, через воєнний стан в Україні чоловіки віком від 18 до 60 років не можуть виїхати з країни. Дозволяється виїзд тільки при таких підставах, як непридатність до військової служби, наявність 3 неповнолітніх дітей, прийомних дітей, догляд за особами з інвалідністю і ще декілька чинників, серед яких тепер і наявність загиблого родича учасника АТО.
Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини. З 1 вересня в Україні більшість релігійних свят отримують нові дати за новоюліанським календарем, який практично у всьому збігається із григоріанським. Останній є загально прийнятим стандартом для більшості держав світу, а також використовується в римо-католицьких церквах. Після переходу на новий календар дати православних свят змістяться на 13 днів назад і збігатимуться з католицькими, крім дати Великодня та пов'язаних з ним важливих дат. Дати неперехідних церковних свят в Україні зміняться з осені 2023 року. Різдво Пресвятої Богородиці – 8 вересня, раніше – 21 вересня. Покров Пресвятої Богородиці – 1 жовтня, раніше – 14 жовтня. День Святого Миколая – 6 грудня, раніше – 19 грудня. Різдво – 25 грудня, раніше – 7 січня. Щедрий вечір, Маланки, 31 грудня, раніше 13 січня. Святого Василя Великого, 1 січня, раніше 14 січня. Хрещення Господнє, 6 січня, раніше 19 січня. Стрітення Господнє, 2 лютого, раніше 15 лютого. Благовіщення Діви Марії, 25 березня, раніше 7 квітня. Івана Купала, 24 червня, раніше 7 липня. День Іллі Пророка, 20 липня, раніше 2 серпня. Медовий Спас, 1 серпня, раніше 14 серпня. Яблучний Спас, 6 серпня, раніше 19 серпня. Успіння Пресвятої Богородиці, 15 серпня, раніше 28 серпня. Горіховий Спас, 15 серпня, раніше 29 серпня. Усікновення голови Івана Предтечі, 29 серпня, раніше 11 вересня. Відповідно, зміняться і дати великих постів. До речі, Українська греко-католицька церква також з 1 вересня 2023-го переходить на новоюліанський календар. Проте, як у православній, так і у греко-католицькій церквах дозволяється парафіянам за власним бажанням залишатися на старому стилі. Після переходу на новий календар жодних змін не буде для Великого посту, Великодня, Трійці, Вербної неділі, Вознесіння. По свято Воскресіння Христового щорічно припадає на різні дати – у період між 4 квітня та 8 травня і обчислюється за правилом Нікейського собору. Яна Біляєва, Харків новини. Яблучний, медовий та горіховий спаси – одні з найшанованіших літніх свят українців. Дати щороку залишаються незмінними. Медовий спас, або як його ще називають, маковій, 14 серпня. Цього дня також починається Успенський піст. Яблучний спас в народі і Преображення Господнє за релігійним календарем – 19 серпня. І горіховий спас, або Успіння Пресвятої Богородиці, відсвяткуємо 29 серпня. Щодо історії та традицій, то з Маковея, кажуть, розпочинається Спасівка – Успенський піст, який триватиме до 28 серпня – 2 тижні, до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня прийнято відвідувати богослужіння та освячувати кошик продуктів. Раніше у стародавньому Києві на Маковея освячували воду у Дніпрі. Тому зараз у церквах також обов'язково освячують воду. А ще свято першого спасу припадає на період дозрівання маку. Тому на Маковії у церквах обов'язково святять мак. У медовий спас віруючі приносять у храм для освячення мед нового врожаю та запашні букети з трав, так звані маковійчики. Наші предки вірили, якщо не освятити квіти на Маковії, то не цвістиме і господарство. Другий яблучний спас символізує закінчення літа та настання осені. У народі навіть існують приказки «Яблучний спас, пішло літо від нас, спас, тримай рукавички про запас». На свято другого спасу віруючі йдуть до церкви та освячують фрукти та овочі нового врожаю. У святковий кошик обов'язково потрібно покласти яблука. Також можна груші, виноград, сливи, помідори, моркву, цибулю та інші овочі. За народними традиціями на спас прийнято освячувати колоски пшениці та жита, базиліки та чорнобривці.
На яблучний спас давнину пекли пироги з яблуками, готували компоти, ліпили вареники. Але ще й зараз українці на свято другого спасу випікають перший хліб із борошна нового врожаю. Напередодні останнього Спаса, 28 серпня, відзначають церковне свято Успіння Пресвятої Богородиці, кінець Успенського посту. А 29 серпня православні християни відсвяткують Горіховий Спас. Свято Горіхового Спасу вважається народним, тому що саме в цей час закінчуються жнива, збираються горіхи та інші дари природи. Цього дня прийнято влаштовувати ярмарки та продавати домотканні полотна. На Горіховий Спас 29 серпня прийнято освячувати у церкві горіхи та хліб, випечений із борошна нового врожаю. У давні часи саме на третій спас робили заготівлі на зиму, збирали горіхи та готували з них настоянку. Зверніть увагу, у зв'язку з переходом на новоюліанський календар цього року ми востаннє відзначимо спас у звичні дні – 14, 19 та 29 серпня. Наступного ж року ці дати святкуватимемо вже по-новому – 1, 6 та 15 серпня. Яна Біляєва, Харків новини.